11 неповнолітніх у підпільному дитячому садку виявили поліцейські у столиці. Подібний заклад не мав жодного дозволу. Нині правоохоронці встановлюють причини, які штовхнули батьків регулярно залишати своїх дітей в умовах відсутності гігієни, пожежної безпеки, а також з порушенням норм харчування. Деталі цієї резонансної справи далі у сюжеті. Це приватний сектор у мікрорайоні Куренівка. Тут нещодавно поліцейські виявили підпільний дитячий садок. Ось за цим двометровим парканом знайшли 11 дітей віком від 3 до 6 років. Жодного дозвільного документу у власників не було. З постановою про невідкладний обшук у приватну садибу заходить слідчо-оперативна група. Двері в приміщення господар не відчиняє. Каже, його будинок поруч, а тут проживає його сестра. Вона не вдома і дубликату ключів немає. Внутрі дома. Внутрі, я ще вам тільки що сказав, я з нею зв'язувався, її нету вдома. Вона тут одна проживає? Ну, вона зі своїм братом, з двоюродним братом. Поліцейські чують дитячі голоси. За рішенням слідчого, двері відчиняють силою. З іншого боку замка стирчать ключі. Усередині зачинились четверо дорослих. Серед них і хазяйка будинку – Марина. Посеред кімнати за столом – 11 дітей. Моя мама вдома, а папа на роботі. На запитання поліції, на якій підставі тут знаходяться малюки, дорослі стверджують – це діти друзів. Їх, мовляв, привели батьки, щоб трошки з ними посидіти. Жодних ліцензій не показують, їх не існує. Слідчі з понятими заходять до двох спальних кімнат. Тут 9 двоповерхових ліжок на 18 дітей. Ліжка дерев'яні. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, на п'ять. Очільник районної поліції пояснює, про те, що за цією адресою незаконно утримують дітей, хтось із місцевих повідомив Подільську адміністрацію. Там негайно зібрали фахівців служби у справах дітей, управління освіти, дільничого, патрульну поліцію і відрядили для перевірки комісію. Мені телефонує голова адміністрації вперше за 4 роки, я на посаді, говорю, слухайте, до мене звернулися мешканці, які повідомляють про те, що незаконно утримуються діти. Слухайте, ну як має реагувати начальник поліції? Жодної шкоди дітям тут не вчиняли. Однак спеціалісти радять батькам дітей терміново знайти ліцензований заклад з документами і відповідними умовами. Загрози життю та здоров'ю дітей не було там. Дітей на протязі якогось часу, поки ми там були, приїхали батьки, забрали з документами, свідоцтвами про народження, забрали кожну дитинку. В управлінні освіти розповіли, що у них на балансі такого дошкільного закладу попросту немає. А порушення норм є практично усіх. Заклад абсолютно не відповідає санітарно-гігієнічним вимогам. Приміщення яблуку ніде упасти. Одноповерховий будиночок, дуже маленький. Якщо дивитися за нормативами, на одну дитину на утримання має бути 7-8 квадратних метрів. Там посередині великої кімнати, ну це велика кімната на той будинок, стоїть стіл, навколо столу діти, а місця для ігор немає. Поряд справа кухня, на якій працюють в антисанітарному жахливому стані, а зліва спальня, але там квадратні метри на ту спальню десь 3-4 були. Предмети, які не можуть бути в вільному доступі для дітей. Полички, які на стінах навколо стола були, там були голки, дуже багато голок. Побутова хімія, яка знаходилася в вільному доступі, в відкритому місці, навіть не в шафі. Це не дитячий садочок, а осередок, де збираються друзі, наполягає Олексій. Свою 4-річну доньку він возить сюди вже 1.5 роки і залишає, коли треба поїхати у справах. Він не зовсім має форму дитячого садка, тому що ми самі турбуємося про те, чим дитина харчується. Ми разом святкуємо свята різноманітні. Можемо привезти сюди дитину, і так як наша друг Марина, вона займається, вона педагог з освітою, і вона дуже гарно ладить з дітьми. Ми можемо залишити тут дітей. Батьки малюків таким вторгненням обурені, а власник помешкання Сергій має своє пояснення. На нього вчергове поскаржився його сусід. Год-півтора сусід, якому мішав сміх дітей, заявлял, що він прекратить этот шабаш і не пожалеет никаких денег. І він як сюди заселився, так йому все почало мішати. Художники ніже там живуть у нас, то відмічають день рождения, то йому музика мішає. Хто-то там жарить шашлик, йому не так пахне.
У сусіда за дверима тихо. Дзвонимо в будинок навпроти. Там теж не відчиняють. Та через деякий час звідси швидко виходять і прямують в іншому напрямку двоє людей. Порушення пожежної та санітарної безпеки, каже Олексій, його не турбують. Дітей возитимуть і надалі. А от кримінальне провадження, порушене за статтею «Незаконне утримання дітей», ймовірно, закриють. Ознак, які кваліфікують дане кримінальне провадження, в даному випадку, слава Богу, не знайшлося. Виключно слідчим буде винесено мотивовані висновки і направлено відповідні матеріали до соціальних служб для того, щоб вони відреагували в межах своєї компетенції. А це вихованцям приватного садочку теж Подільського району накривають другий сніданок. Взагалі діти тут харчуються 6 разів на день, розповідає директорка Елеонора Ігорівна. Або просто «Міс Еля». Персонал спілкується з вихованцями англійською мовою. Її тут інтенсивно вчать з 3 років і закінчують садок з розмовною англійською на рівні свого розвитку. Пожежною безпекою тут опікується окрема людина. Сигналізація, пожежні, димові, світлозвукові датчики, вогнегасники. Евакуаційний вихід в групі на 2-му поверсі. З дітьми проводять заняття. Раз на 3 місяці імітують пожежу і їх вчать евакуюватися. Це пожежний гідрант, є пожежні куточки обов'язково в кожному корпусі, схема евакуації обов'язково, да, всі позначки щодо евакуації. Нижче ми бачимо себе ж на моніторі охоронця. На території 16 камер спостереження. А ще медсестра, яка не тільки надає медичну допомогу, а й контролює і відповідає за якість продуктів. Від їх замовлення до потрапляння на стіл. Щодня складає меню. Висчитує, записує, пересчитує. І є от така таблиця, теж в цій книзі, згідно цієї таблиці, яка теж має бути норма на дитину. Директорка садка демонструє 2 папки дозвільних документів. Каже, 13 років тому, коли заклад створювали, оформлення зайняло до півроку. Тепер раз на 7 років проходять найбільшу перевірку – державну атестацію. Для того, щоб відкрити дитячий садочок, обов'язково потрібно отримати ліцензію. Для того повинно обов'язково бути набраний штат. Ті працівники, щоб ви могли довести, що у вас є працівники кваліфіковані, да, які можуть працювати з дітьми. Обов'язково матеріальне забезпечення. Ви повинні надати документи про те, що у вас матеріально садочок забезпечений. Звісно, таке задоволення не з дешевих. Утім, гарантує безпеку малюкам не тільки на паперах. 2 роки тому у Львові горів ось цей приватний садок. До слова, він працював нелегально. Займання сталося у електрощитовій. На щастя, ніхто не загинув. Але продуктами горіння отруїлися 2 дітей. Без вогнегасників, евакуаційного виходу і з дерев'яними сходами. Оскільки садок не зареєстрований, то і пожежникам перевіряти було нічого. Цього навчального року у Києві були вільними 3 тисячі місць. Але це не про райони з щільними забудовами. Тож, звісно, право батьків віддавати своїх дітей у будь-які навчальні заклади беззаперечне. Але тоді всі ризики і відповідальність за крихкі дитячі життя теж залишаються за дорослими.